з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. 6 із 7 знешкодили. Зранку ворог здійснив масовану атаку ракетами типу «Калібр» по Дніпропетровщині. 6 ракет військові збили над Дніпром та Синельниківським районом, повідомили в повітряному командуванні «Схід». У нашому місті уламки ракети спричинили загоряння. Рятувальники вогонь приборкали, ніхто не постраждав. Водночас був приліт у місті Покров Нікопольського району. Рашистський подарунок поцілив по приватному сектору. Там є руйнування житлових будинків, але, на щастя, люди не постраждали, зазначили у ДСНС області. Через вибухи зруйновано декілька приватних будинків, ще кілька будинках вибиті шибки. В одному з будинків сталася пожежа, саме в цьому будинку перебувало 6 людей. На щастя, з них ніхто не постраждав. Пожежу вже загасили, поряд виявили безпечні уламки від ракети. Неспокійно було і в Криворізькому районі. Вночі ворог вдарив з далекобійною зброєю по територіях, що межують із Херсонщиною. У Зеленодольську поцілили по дачному масиву, у Великій Костромці – по одній з вулиць. Ракети влучили у трансформатор і пошкодили лінії електропостачання. Наразі село частково без світла, повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Масштаби руйнувань уточнюються. Попередньо люди не постраждали. А за кілька годин окупанти знов гатили по Зеленодольській громаді. Поцілили в сільгосппідприємство. Зруйновано склади із зерном, там зайнялася пожежа. Попередньо люди не постраждали, вогонь приборкують 10 рятувальників та 2 пожежно-рятувальні автомобілі. А в Дніпрі відновлюють будинки та квартири, які постраждали через ракетну атаку наприкінці червня. Тоді від вибуху у городян будинки, яких опинилися поряд з місцевим, влучання та падіння уламків боєприпасів знесло десяток дахів, зруйнувало стіни та вибило шибки в оселях. Нині комунальники полагодили шифер на деяких покрівлях та вирішують, як ремонтуватимуть ті, що потребують капремонту. А зараз на черзі заміна вікон. Усі роботи коштом міського бюджету. На цій неділі приїдуть замірщики, поміряють всі вікна, які будуть на сходових клітинах. А також буде, я думаю, що в цьому місяці зробимо заміну всіх вікон по сходових клітинах, які були пошкоджені. Тут везде стекла були, снаряди тут частично, там, я говорю, ми повикидували, така деталь прям сильно влетіла в шкаф-купе, розстріляла його однозначно, тобто нехило, і по стінам, все, тут максимально повредила і диван. У міськраді кажуть, повідомити про пошкодження майна мешканці можуть за телефоном єдиної гарячої лінії. Правила виживання. Військові дали поради українцям, як поводитися під час обстрілів. Якщо стрільба зі стрілецької зброї заскочила вас вдома, негайно сховайтесь подалі від вікон та дверей. Якщо ви на дворі, знайдіть будь-який виступ та лягайте на землю. А якщо почуєте свист, а після вибух, падайте та закривайте голову руками або сумкою. Це, ймовірніше, артилерійський чи мінометний обстріл або авіаналіт. Після першого вибуху військові радять знайти будь-яке заглиблене місце – канаву, траншею, яму чи високий бордюр. Для схованки також підійдуть підземні переходи, метро та укриття. Якщо ви бачите димний слід чи спалах або чуєте залп запуску, лягайте та закривайте голову. Найімовірніше, це артобстріл. Перечекайте перший обстріл лежачи, а потім ховайтеся у заглибленому приміщенні. І пам'ятайте, чуєте сирену, йдете в укриття. 22 школи, 75 кілометрів доріг, 7 лікарень. Ці руйнування на Дніпропетровщині – наслідки російської агресії. Детальна інформація про те, скільки і чого знищили рашисти на українських землях, і, зокрема, у нашому регіоні, на інтерактивній мапі. Її можна переглянути на сайті «План відновлення України». Там дані по кожній області. Найбільше зруйнованих будинків на Донеччині – понад 17 мільйонів квадратних метрів житла. Лідер зі знищення доріг окупантами – Херсон. Майже 4 тисячі кілометрів розтрощених автошляхів. А на Київщині, Харківщині, Донеччині, Луганщині та Миколаївщині зафіксована масова руйнація шкіл та лікарень.
Байрактар для України вже у Литві. Безпілотник Байрактар «Ванагас» у перекладі з литовської «Яструб» передадуть 6 липня. Про це повідомив литовський міністр оборони. Безпілотник укомплектований усім необхідним спорядженням. Сьогодні його презентують у литовському місті Шауляй на базі повітряних сил. А наступного дня металева пташка полетить до України. Нагадаємо, наприкінці травня Литва оголосила збір коштів на покупку Байрактара для ЗСУ. За кілька днів назбирали 5 мільйонів євро. Тоді Туреччина вирішила передати безпілотник безкоштовно. А до замовлених литовцями боєприпасів додала ще й снаряди від себе. Придбай мрію, допоможи українцям. На благодійному аукціоні «Прозоро» виставили оригінал малюнку Софійки Кравчук, який став ескізом для марки «Українська мрія». На картинці найбільший та найпотужніший у світі літак Ан-225, що летить до зірок. Нагадаємо, окупанти знищили мрію в аеропорті Гостомеля на самому початку війни. Сьогодні ж ця дитяча робота уособлює прагнення українців до їхньої головної мрії – перемоги над рашистами. Придбавши малюнок, ви підтримаєте людей, які через російську агресію втратили все. Гроші спрямують на рахунок всеукраїнського проєкту «Місто добра». Його мета – добудувати до холодів житло для жінок та дітей з Миколаївського дитбудинку. Аукціон 6 липня о 14:00. Дедлайн подання заявок до 18:00 5 липня за посиланням, яке бачите на екрані. Світові зірки з Україною. Голівудська зірка Кейт Бланшетт висловила солідарність українському народові. Австралійська актриса та посол ООН доброї волі з питань біженців одягла костюм у синьо-жовтих кольорах. Створив вбрання у відтінках українського прапору американський бренд Grayscale. Фото зірки у стильному образі опублікувала стилістка, яка працювала над ним. Цей синьо-жовтий костюм продадуть на благодійному аукціоні, а отримані кошти направлять на підтримку постраждалих у війні, яку розв'язала Росія. Жінка, що летить над містом. У середмісті Праги з'явилась скульптура, присвячена українським матерям. Робота називається «Вінок». Її створили на підтримку матерів, які постраждали від російського вторгнення. Авторкою скульптури стала чеська художниця Вероніка Псуткова. На металевій інсталяції зобразили жінку у вінку із розправленими руками. Польоти на дронах, майстер-класи з робототехніки, а ще пізнавальні лекції з астрономії, фізики, хімії та археології. У Дніпрі півсотні дітей з Маріуполя пройшли 4-денний курс від громадської організації «Ноосфера». Все відбувалося на 3 локаціях на території ДНУ. Які активності там проходили, чи сподобалося дітлахам, наші журналісти відвідали разом з ними заняття. З коробкою різнокольорових деталей за столом 12-річний Семен. Хлопець каже, з усіх частинок десь за годину може скласти робота, який сам переноситиме предмети. Цьому хлопець раніше ніде не навчався, хоча й зізнається, у конструкторських справах не новачок. Збирав конструктори, але не такі цікаві, як цей. Тут і як програмувати треба, це не звичайний конструктор, це більш цікаве і увлекательне. Захопити увагу підлітків і відволікти їх від війни – це й було основною метою, каже викладачка з робототехніки Тетяна Ковальова. Разом із дітьми вона збирала конструктор вже 3 рази. То що й в четверте у них все вийде, не сумнівається. У нас молодь дуже потужна, тому буквально декілька хвилин пояснити. Головна задача дітей – це просто включити максимальну увагу, і вони дуже швидко все схвачують. А це вже на іншій локації найменшенькі скупчились біля дронів. Спершу усі стоять тихо, та тільки-но коптери починають літати, емоції діти не стримують. Мати 4-річного хлопчика каже, таке дозвілля сина їй до душі. На цих літніх канікулах вона постійно шукає варіанти, як зайняти малого. Тому що діти зараз не ходять в дитячий сад, сидять вдома, сходять з ума, і тим більше після емоціонального стану, після Маріуполя, дуже довго не могло наладитися, тому ми при першій можливості попали сюди в цей лагерь. Ребенку дуже подобається. А тут діти малюють просто небо. Викладачка їм дала завдання створити власний дизайн ракети. Фантазію, каже, не обмежувала. Вони могли використати усі кольори, які вони бачать. Дехто зробив веселку, дехто зробив
квіточки і так далі. На трьох локаціях зібрали півсотні дітей, розповідають організатори. Усі вони з Маріуполя. І тут взяли участь у розважальній чотириденній програмі. До програми входять різні майстер-класи. Це і майстер-класи з робототехніки, з ракетомоделювання, з розробки комп'ютерних ігор, а також пізнавальні лекції з астрономії, хімії, фізики і навіть інноваційної археології. Після курсу всім учасникам сертифікати. Та педагоги та лектори кажуть, головне, що діти поспілкувались між собою і хоч на мить забули про жахи війни. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що продовжуєте свій день з «Відкритим». Ми мужня країна, Україна.